задля вшанування пам'яті полеглих військових. У Івано-Франківську відбувся чемпіонат Всеукраїнської асоціації спортсменів тхе-кван-до. Участь у змаганнях взяло понад півсотні вихованців міської громади віком від 6 до 18 років. Розпочали турнір із вручення пам'ятних медалей сім'ям загиблих героїв. Відзначили родину полеглого у російсько-українській війні Михайла Неспяка. Чоловік був гравцем футбольної команди Прикарпаття АТО. Дружина Олена зізнається, отримує спортивну відзнаку коханого вже не вперше. Та все задля того, аби маленькі сини знали, ким був їхній батько. Його завжди було всюди багато, де був спорт, там був і він. Знаю ці всі спортивні майданчики, бо ми з ним завжди приїжджали на футбол. Я завжди його підтримувала. Коли підріс Матвій, ми разом завжди були. Ми не знали, що це буде така медаль, але ми бачимо зображення нашого тата. І це плюс ще одна медалька до нашої колекції, яких в нас є дуже багато. Ми завжди на такі турніри запрошуємо рідних, незважаючи на те, що ми розуміємо кожен, що їм дуже важко, що вони переживають, черговим їм нагадуємо про цю біль, яку вони мають, але в тому числі вони десь відчувають ту повагу і то розуміння в них виникає, що пам'ять про їхніх рідних, які віддали життя, не забути. 14-річний Ігор Шищук займається тхе-кван-до уже півтори роки. Каже, навики самозахисту для чоловіків нині є надважливими. Сьогоднішні змагання для мене те, що показати та всім, хто навіть буде дивитися, як, що відбувалось тут, щоб вони розуміли, що українці можуть щось дати відпір, можуть за себе постояти, бо якщо б я, допустимо, пішов десь там на війну, то це б допомогло, тому що різне буває і завжди навіть хтось стріляє здалека з пістолетів, там, з зброї, а деколи, коли близька, треба з кимось попрацювати, це, звісно, дуже потрібно. Бере участь у змаганнях і Сашко. Опановувати тхе-кван-до почав ще 4 роки тому. На досягнутому спортсмен зупинятись не планує, адже його ціль – отримати переможний Кубок світу. Вона мені допомагає, коли я йшов з тренування по тхе-кван-до, до мене зі мною якийсь чудак йшов. Я, коли треба було, то я від нього втік і сказав, щоб він до мене більше не допихувався або дістане. Спортсмени Прикарпаття позмагалися у трьох видах програм – формальні вправи, спаринг та спецтехніка. Тренери кажуть, всі майбутні турніри продовжать присвячувати військовим, які віддали життя за Україну, аби пам'ять про них не зникла. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.